ключи отдал. Быстро пошел отсюда. Да, все, наконец. Пошел, чтобы тебя не видели, понял? Поліцейська спецоперація такого масштабу в Миколаєві відбулась вперше. Озброєні зловмисники заволоділи транспортним засобом. Таке повідомлення надійшло на спецлінію 102. Вони тільки що гнали машину. Двоє незв'язно пішли, писали пістолет до голови, забрали ключі і уїхали на машині. Автомобіль правопорушникам знадобився для викрадення людини. Чоловіка, так би мовити, упакували в автівку. Він нібито заборгував викрадачам 10 тисяч доларів. Утримуючи чоловіка у заручниках, нападники забарикадувались у покинутому приміщенні та вимагали від родичів повернення боргу. Окрім співробітників Національної поліції та управління корпусу оперативно-раптової дії «КОРД», у навчаннях взяли участь поліцейські охорони, районних відділів, патрульні, наряд тактико-оперативного реагування, вибухотехніки, рятувальники та медики. Оперативний штаб приймає рішення брати будівлю штурмом. Поліція, руки на голову! Поліція, брати рожі! Брати рожі! Брати рожі! Брати рожі! Брати рожі! Запусти його! Запусти його! Заручник звільнений, викрадачі у кайданках, постраждалих немає. Дивилися, як у нас є злагодженість різних підрозділів. На мій погляд, ми спрацювали досить на високому рівні, але були певні недоліки, які в подальшому будуть відпрацьовувати для цього і проводились ці навчання складні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.